У центральній районній лікарні в Красногороді створюють комфортні умови для пацієнтів і лікарів. Зараз завершують утеплення трьох корпусів. Раніше капітально відремонтували харчоблок, гінекологічне відділення. На території поклали новий асфальт, придбали сучасне медичне обладнання. Обласні чиновники коментують, реконструкція дозволить істотно заощадити споживання енергоносія. Наступного року роботи продовжаться в інфекційному, неврологічному та реанімаційному відділеннях. На следующий год планируется ремонт хосписа. Это вообще огромный проект и огромная работа, где хоспис – это действительно то учреждение, которым нуждается не только наш район, но и все районы рядом расположены, потому что пациентов для него очень много. Всього в цьому році на Харківщині ремонтують близько 30 об'єктів медичної сфери. Зараз проходить медична реформа, але в жахливих умовах доводиться лікарям лікувати пацієнтів. І медична реформа буде сприйматися тільки тоді, коли будуть якісно відремонтовані лікарні, буде сучасна обладнання і фахова медична допомога. Саме це забезпечить сприйняття людьми медичної реформи і діяльності влади, зокрема. Аліка Піхтерева, медіагрупа «Об'єктив».